«Діти – наше майбутнє». Благодійний концерт із такою назвою відбувся у драматичному театрі Тернополя. Вихованці творчих шкіл міста виступили, щоб зібрати кошти для військових, розповів один із організаторів Іван Ярема. За його словами, мета концерту – зібрати 100 тисяч гривень для бійців. Загалом до заходу долучилися близько сотні артистів. Аліна Тимофеєвич виконала на фортепіано композицію Василя Барвінського. Моєї подруги Христинки старший брат, він поїхав захищати нашу Україну, і я захотіла якось допомогти їм і також допомогти інакшим людям. Це такий складний час. Я хочу подарити людям нові емоції, якісь мрії побачити, можливо, і взагалі, щоб вони трошки відпочили від таких подій. Організувати концерт вирішила викладачка Київського університету Уляна Данилюк, яка приїхала до Тернополя через повномасштабне вторгнення російських військ. Ми з моїм нареченим Іваном Яремою, у нас була така ідея, знаєте, створити благодійний концерт, допомогти нашій армії. Саме мій брат рідний захищає кордони України. Чи ми можемо допомогти? Ми можемо допомогти талантом. Ми зібрали найкращих учнів, найкращих колективів. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.